вечір. Субота на календарі, 15 жовтня. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Жива алея пам'яті з'явилась у Миколаєві. Перші 10 дерев на честь загиблих воїнів АТО висадили у парку «Перемога». Кафедральному собору ікони Каспарівської Божої Матері – 100 років. Про історію святого місця – наші кореспонденти. Новини спорту. Турнір зі страйкболу зібрав учасників різного віку. Хто переміг – далі у випуску. Отже, Миколаївщина відзначила День захисника України. Зранку у славетній 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді відбулися урочистості. Хвилину мовчання згадали загиблих десантників та поклали квіти до меморіалу пам'яті. За годину у поруч розташованому з військовою частиною парку «Перемога» продовжили урочисті заходи з нагоди Дня захисника України. Миколаївщина долучилася до всеукраїнської акції «Дерево пам'яті» на честь загиблих бійців АТО. Дана акція була розпочата з метою увіковічнити подвиг полеглих у бойових діях на сході країни воїнів. Это, по сути дела, первые 10 погибших с каждой части в Николаеве выбирали по дате смерти в хронологическом порядке, а также посадим дерево памяти в честь погибшего героя Украины Николаевщины. То есть это будет первое высаженное дерево. Рідні, волонтери, посадовці та вояки посадили перші 10 саджанців слив на майбутній алеї пам'яті. Мій чоловік, батько синів. Пішов добровольцем, так як йому було 45 років, його в воєнкоматі вже не взяли. Він пішов туди, куди його взяли. Він не міг вдома сидіти і дуже переймався тим, що проходить, там відбувається. Там були молоді хлопці, які гинули, а він був з опитом. Він пішов туди, тому що він міг там допомогти. На кожне дерево повісили табличку з іменем та прізвищем бійця, а також місцем його загибелі. Формою вона нагадує армійський жетон. На небі усі ми живі. Тому вони нам допомагають, вони нам дають можливість крокувати. І навіть коли хвилина мовчання, да, я постійно деякі хвилинки там дивлюсь вниз, а потім піднімаю очі вверх. Чому? Тому що я відчуваю на собі зір тих людей, які мені допомагають. Згодом тут з'явиться ще 126 дерев в пам'ять вояків, які Миколаївщина втратила за 2,5 роки бойових дій на Сході. Пам'ять жива, поки вона у нас є, поки ми її... Вона в нас. Організатори сподіваються, що згодом акція «Дерево пам'яті» розширить свою географію і до кінця 2016-го не тільки у Миколаєві, а й в інших містах імені дерева будуть нагадувати про подвиг полеглих героїв. Кожен чоловік в житті, кажуть, має там построїти дім, вирости дерево, вирости сина і все таке. Вот. А у нас в країні достатньо багато людей, які строїли дом, а потім погибли в цьому процесі. І, відповідно, дерево вони не посадили, і як будуть рости їх дети, непонятно. Поэтому дерево ми вирішили, що ми посадимо за них, а і з дітьми як-то будемо допомагати. Учасники акції сподіваються, що посадка дерев меморіалів допоможе українцям навчитися переживати почуття втрати і скорботи, а також з надією дивитися в майбутнє і відповідально ставитись до своєї країни. Багато років ми жили в Совєтському Союзі і був традиційний праздник 23 февраля. Сьогодні друга країна, другой день. Крайне важно, на мой взгляд, сегодня всячески популяризировать, что называется, в широкие массы этот праздник вносить. Хочу привітати усіх з сьогоднішніми святами, зі святом Покрови, зі святом захисника вітчизни і святом нашого козацтва. Побажати всім усіляких гараздів, миру і добра. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І свято до Дня захисника України відбулося і в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На урочистий захід завітали понад 200 бійців з різних миколаївських частин. Студенти підготували для них концерт патріотичної пісні. Сьогодні в країні затребувані військові професії. Не бояться служби дівчата. Лише за останні 2 місяці тільки з військово-морськими силами контракт підписали близько 200 представниць жіночої статі. В першу чергу це діловоди, зв'язківці, медсестри, лікарі та фельдшери. Дівчата несуть варту на рівні з хлопцями, вважає Олена Таранович. Вона сама не так давно прийняла присягу. Сьогодні Олена серед запрошених на урочистому заході в рідному виші. У гражданській спеціальності я психолог, і так як моя професія зв'язана немножечко ще із
преподавательской деятельностью, то это все очень хорошо совмещается, и работа с людьми, тем более военными людьми. И сейчас это очень актуально – помогать, воспитывать, учить. Захід відбувся за ініціативи кафедри музичного мистецтва університету. Долучився також факультет педагогіки та психології і творчий центр «Естетика». Я думаю, що сьогодні якраз буде відбуватися така зустріч, тепла, сімейна зустріч, щоб наші військові відчували турботу про себе. Ми будемо робити їм святковий концерт, щоб у них в пам'яті залишились тільки гарні спогади про наш навчальний заклад. Заходи до Дня захисника України в університеті відбувались за кілька тижнів до офіційного свята. Студенти відвідували аудиторії та музей бойової слави, зустрічались з ветеранами війни на сході України, також організовували низку волонтерських заходів, спрямованих на підтримку наших військовослужбовців. І хоча центром військово-патріотичного виховання вважають саме військову кафедру, до заходів долучились усі. То у нас всі факультети, в тому числі Інститут історії, політології і права, наш колледж, они все имеют большие планы в вопросах не только военно-патриотического воспитания, но и правового воспитания, гуманитарного, гражданского воспитания, других вопросов, что касается национального воспитания. Поэтому здесь мы стараемся проводить комплексные эти занятия и кафедра, и факультеты. Наталья Якобсон, Олександр Пан, телевизионные новини Миколаївщини. Славетні кіборги і захисники Донецького аеропорту завітали до учнів Миколаївської ЗОШ номер 14. Тут діти спеціально до свята провели конкурс на кращу патріотичну настінну газету. Переможцям десантники на згадку подарували книжки. Десятикласник Андрій Головін досі не може відійти від зустрічі зі справжніми кіборгами. Розповідає, радості немає меж. Тим більше, що отримав книжку Сергія Лойка «Аеропорт» з іменним підписом. Коли в школу приїжджає такий здоровий, ну, чудесний кібер Сергій Танасов, то це реально здорово, це дуже цікаво. Про проведення патріотичного конкурсу серед школярів вояки дізнались випадково. Втім, сама думка про юних миколаївців, які переймаються долею рідного краю, настільки захопила кіборгів, що вони самі приїхали на підбиття підсумків. Як годиться, не з порожніми руками. Діти повинні знати, що таке зросла життя, як може бути тяжело. Це як рамка, що от є от так тяжело. Все, що ниже, это уже не тяжело, это не проблема. Вот. Если столкнуться с чем-то в жизни серьезнее, то, значит, рамку для себя поднимут. Как раз именно в школе, именно в школьном возрасте дети учатся любить страну, любить свою родину. И крайне важно, вот сегодня праздник защитника Отечества, защитника Украины. Это праздник, в первую очередь, и для тех людей, которые сегодня защищают нашу страну, защищают нашу мирную жизнь. Вчителі ж проведення подібних заходів, зустрічі зі справжніми героями-захисниками тільки підтримують. Адже виховувати дух патріотизму та прищеплювати любов до батьківщини треба з раннього віку. Ці заходи допомагають дітям нашим зрозуміти якісь прості істини життєві. Хто вони є насправді для нашої країни. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І шостий конкурс читців української патріотичної поезії імені Валерія Боченка відбувся у Миколаєві. Понад 4 години зі сцени «Будинку вчителя» лунали твори видатних українських поетів. Понад 150 школярів з усієї області подали цього року заявки на участь у конкурсі. Репертуар різний, обирали авторів з власних симпатій. Проте, як стверджують організатори конкурсу, головної мети патріотичного спрямування заходу досягнуто. В першу чергу, я думаю, що тут не так дикція, не так граматика, як в першу чергу патріотичність. Я думаю, що от цей конкурс, шостий, він відрізняється тим, що дуже насичений патріотичними мотивами і дуже хороший підбір віршів, які сьогодні діти будуть виконувати і читати. І тут в нас і Василь Стус, і Ліна Костенко, і Валерій Боченко, ім'я, чиє носить
конкурс. Традиційне проведення конкурсу підтримали фонд «Дітям України», профільне управління «Миколаївська просвіта». Цього року на учасників чекав сюрприз. Якщо раніше вони читали поезії таких же учнів або вчителів, то цього разу були незвичайні гості. Були запрошені військовослужбовці 406-ї артилерійської бригади. Їх появу переповнений зал зустрів стоячи і бурхливими оплесками, а потім запросили на сцену. Прозвучали вітальні слова, а потім на сцену почали підійматись учасники конкурсу. А як вона запиналась, Марія Христиною, то при мене ліса пустила. А я подивлюсь пустила. Рівня не втримає, не обідайся. Нема ні попереду, ні позаду. Артиста таких тернов. Людмила виконувала поезію Івана Драча про Марії Заньковецьку. Емоції конкурсантки і її майстерність високо оцінили журі. Людмила отримала диплом першого ступеня. Переможцем став і юний Ярослав Приходько. Бере участь у конкурсі вже не вперше. Підготував цікаву поезію, актуальну з погляду на останні події. Сьогодні я буду читати поезію про те, що Степан Бандера – це був гарна людина. Ну і коли називають когось бандерівцем, це не є образа, це є як похвала. Гадаю, що ти мене образив, коли бандерівцем назвав. На це скажу тобі одразу, я ним не був, тепер вже став. Нагородження переможців відбудеться 25 жовтня о 14 годині в приміщенні Народного руху України. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавне свято Покрови Пресвятої Богородиці стало і особистим святом для Кафедрального собору ікони Каспарівської Божої Матері. Не тільки тому, що храм названо на честь Діви Марії, а й тому, що саме цього року Кафедральному собору виповнюється 100 років. Яку ж історію має храм і які дива в ньому траплялися далі у сюжеті? Кафедральний собор Миколаївсько-Херсонської єпархії був закладений ще в 1904 році. Проте ідея виникла задовго до встановлення першого камінчика – в період Кримсько-Російської війни. Протоієрей Іоанн Станіславський, благочинний єпархіальний храмів Миколаєва, звернувся до тодішнього міського голови з проханням на розі двох головних вулиць збудувати храм в пам'ять про спасіння Миколаєва від ворогів. І дійсно почався збір пожертв, але так, як грошей не вистачало, бо тому що війна, скажімо, серйозно виснажила казну і місто як такої можливості не мало, то вже до цієї ідеї вернулися на початку 20-го століття. У 1904 році був закладений цей храм. 10 січня за новим стилем 1909-го храм освятили. Та роботи з його зведення, а саме побудова дзвіниці, благоустрій території навколо тощо тривали аж до 1916-го. Відкриття храму стало справжнім святом для городян. Та свято тривало недовго. Революція, комуністична ідеологія, де не було місця духовності. Під хвилю атеїстичної пропаганди потрапило чимало храмів, в тому числі і Кафедральний собор. В 30-ті роки його переобладнали на клуб заводу імені 61-го комунара. За період войовничого атеїзму храм зазнав значних руйнувань, були зруйновані дзвіниця храму, всі купола переобладнані всередині, пропали всі фрески. Тільки лихі часи Другої світової війни стали періодом відлиги для церкви. Бачучи необхідність у піднятті патріотизму та бойового духу солдат, радянська влада дозволила відкрити храми. Тут проводились служби та збиралися кошти для підпілля. Священники, ми знаємо багато, теж на фронті воодушевляли своїми проповідями солдат, які йшли на оборону своєї батьківщини. І тому церква відіграла досить таку серйозну роль у часи Другої світової війни. Але пізніше, коли закінчилася війна, забули й заслуги церкви, і знову ж таки храмів більшість позакривали на території колишнього СРСР. Нова сторінка історії Кафедрального собору розпочалась вже у незалежній Україні. В 1993-му храм знову відкрив свої двері для прочан. Протоієрей Роман розповідає, коли проводили ремонтні роботи, одну зі стін намастили спеціальним розчином та залишили на ніч. На ранок на тому самому місці проступила ікона. Як виявилось, розчин роз'їв фарбу, якою була замальована фреска. Це єдине, що зберіглось з перших днів існування собору. Зараз Кафедральний собор ікони Кашпирівської Божої Матері майже повністю відреставровано та відбудовано так, аби собор виглядав як і 100 років тому. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні Надбузька райрада Миколаївського району відзначила 30-річчя з дня утворення. А ще сьогодні свій день народження відзначає село Слівіне, яке входить до райради. Тож два свята об'єднали в одне. На захід запросили і наших кореспондентів. Надбузька районна рада об'єднує два села – Слівіно і Надбузьке. У двох населених пунктах проживає понад 1600 місцевих жителів. Попри те, що на території сіл відсутні бюджетоутворюючі підприємства, за останній рік вдалося відновити місцеві дороги, прибрали смітники, зробили вуличне освітлення. А у листопаді дві громади йдуть на добровільне об'єднання. Люди тут дуже такі, знаєте, привітливі і дуже роботячі. Труд для них на сьогоднішній день головне. Тобто вони приводять свою сільську раду, щоб вона була відповідна, щоб вона була і чиста, і охайна. Сьогодні у Слівіно подвійне свято. До Дня села приурочили відкриття нового спортивного майданчика. Зовсім нещодавно на цьому місці був пустир, а зараз бігає дітвора. Щоправда, погодні умови не дозволили довести справу до кінця, але вже навесні роботи відновлять. У планах добудувати бігову доріжку, а поруч спорудити дитячий майданчик. Задача наша не тільки тут зробити спортивну площадку. Ми сьогодні будемо бросати визов голові сільсовіта соседнего, чтобы он тоже принял этот вызов и начал строить у себя площадку. Мы хотим построить площадки в каждом селе нашего района. Вот такая наша задача. Позитивні зміни, розповідають місцеві, розпочались у районі з появою нового голови. Жінка на День села навіть святковий торт виготовила власноруч. Пирожків напекла на цей самий, оце ж було день похилого віку. Потім я працювала, не ходила на День перемоги, то там каші наварила вона. Ну, люди не знали, такого ніколи не було. Мало хто поприходив, вона тоді їздила під двори, роздавала цю кашу, там, тому що хотілося, щоб якнайкраще. Ну, люди не привикли до того, що щось робиться. От якщо так от буде постійно, то я думаю, що всі будуть і поощряти, і будуть іти на ці мероприємства всі. Сьогодні очікується свято, ми сподіваємося, що буде дуже багато приємних подарунків. Жителі села Слівіно вже багато років не бачили, щоб День села відзначали настільки урочисто. Святкову програму готували власними силами. Родзинка програми – місцевий хор, який вперше за тривалий час отримав можливість демонструвати свої таланти людям. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні Андрію Антонюку, заслуженому та народному художнику України, лауреату державної премії імені Тараса Шевченка, виповнилося б 73 роки. Та попри те, що митця вже 3 роки як немає з нами, його роботи продовжують надихати молодих художників і цікавити поціновувачів образотворчого мистецтва. Андрій Антонюк народився 15 жовтня 1943 року у Богопіллі, передмісті теперішнього Первомайська. Дитинство та юність художника пройшла в мальовничому куточку, в місті Злиця двох рік – Синюхи та Південного Бугу. Закінчивши єдину в місті українську школу, поступив до Одеського художнього училища імені Митрофана Грекова. Навчався у таких метрів образотворчого мистецтва, як Олександр Яцманчук та Тамара Єгорова. По закінченні 6 років пропрацював у художньому фонді в Одесі і вже в 1971-му повернувся до Миколаєва. Натхнення для роботи художник знаходив в історії українського народу, його моралі та самобутності. Творчість Андрія Антонюка, за словами експертів, притаманні риси народного мистецтва, символіки експресіонізму та естетиці модернізму. Самовиразна своєрідність художника створила неповторний творчий пласт в художній культурі України та поклала початок існуванню особливої південноукраїнської школи образотворчого мистецтва. За своє життя Андрій Антонюк був учасником численних спільних виставок, проводив і персональні. Його картини експонувалися в Чехії, Угорщині, Іспанії, Канаді, Сполучених Штатах Америки, Японії тощо. Роботи митця зберігаються в провідних музеях світу та в приватних колекціях. Картини Андрія Антонюка правдиві та щирі, відкриті і трохи наївні. Але саме така їхня самобутність і передає те особливе світло, що в них вкладав Андрій Антонюк. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини.
І від подій культурних до подій спортивних. На стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 сьогодні стріляли. Там відбувся турнір з тактичної стрільби з пістолета. Як це відбувалося, бачила і наша знімальна група. З самого ранку на стадіон почали сходитись люди в камуфляжі та в козацькому вбранні. На футбольному полі встановили смугу перешкод. Тут свою вправність з вогнепальною зброєю покажуть не тільки дорослі, а й діти. Сегодня мы помогли, к нам обратился Юрий Викторович с просьбой помочь организовать турнир по тактике специальной подготовки из пневматического оружия. Мы, естественно, пошли на встречу и с Евгением Стопаняком совместно с клубом Fight House организовали данное мероприятие. То есть оно обещает быть зрелищным. Это будет у нас проходить 3 тура. Первый тур – это полоса препятствия, приближена к боевым действиям. Здесь будут обливать водой участников, ну, немножко. Будет гореть живой огонь, будет своеобразное такое минное поле, стилизованное. Второй тур – это стрессовая стрельба, где будут участники сначала получать нагрузку на руки, потом стрелять на точность. И третий тур – это скоростная стрельба. Розпочалось дійство з показових виступів дитячого спецназу. Підлітки вправно вправляли з пістолетами, продемонстрували навички рукопашного бою. Особливе захоплення учасників турніру і глядачів викликало звільнення заручників, яке також показали діти. Машины мы вот только во вторник начали и пару раз сделали, и у нас все получилось. Командная работа и больше, ну, только дружеские отношения, командная работа и все. Серед учасників турніру чимало професіоналів. Це не тільки студенти, спортсмени. Богдан Тимчаль, інструктор з вогневої підготовки, служить у поліції. У таких змаганнях бере участь вперше. Високий рівень організації, соревновання, які проводяться, вот, все на вищому рівні, дуже подобається. В принципі, своїм результатом я доволен. Необхідність цих навиків необычайно висока, тим більше в роботі поліцейського. Никогда не знаешь, что ждет тебя через следующую секунду, поэтому нужно быть готовым ко всему. Усього смугу перешкод пройшло 20 учасників різних вікових категорій. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І ще про одні новини спорту. Товариський тренувальний семінар з айкідо відбувся напередодні чергової атестації в нашому місті. Миколаївські та херсонські спортсмени вивчали нові та відпрацьовували вже знайомі прийоми, аби удосконалити їх. Олег Цепотей з Херсону вже 2 роки займається айкідо. Хлопець по життю – людина неконфліктна та вкрай негативно ставиться до будь-яких проявів агресії. Тому обрав для себе саме айкідо – бойове мистецтво оборони. На подібних семінарах хлопець – частий гість, адже має велике бажання підняти свої спортивні надбання на новий рівень. Ну, цікаві техніки Котогейша і, не знаю, Укемі. Ну, получается, у Кэми это кувырки. Ну, вот если меня толкают, чтобы я там не разбил себе голову, что-то. А Котагеш это просто как бы захват, и от него уходим от захвата. Ще один учасник семінару – Ілля Глазунов. Хлопцю було лише 4 роки, коли батьки привели його до миколаївського клубу айкідо. Щоразу, розповідає Ілля, прийоми ускладнюються. Втім, тут завжди цікаво і весело. Сьогодні хлопець вдосконалював свій шпагат та улюблений прийом. Суперник спочатку повинен взяти або за одне плече, або за два. Потім треба поставити, потім треба шагнути і підставити бідро під його живіт і потім перекинути через себе. Товариські технічні семінари вже стали традиційними для вихованців шкіл айкідо та тікадзе та хікарі. Адже у грудні цього року відбудеться чергова атестація. То есть нет задачи прям за одно занятие, за одну дружескую встречу, чтобы люди сидели в шпагате или в лотосе. То есть это долгосрочные такие задачи. А по техникам, то есть это насущнее то, что каждый день, то есть принцип, стержни, базовые техники, то есть это основа. Аби якнайкраще підготувати учасників семінару до майбутнього випробування, наставники показали спортсменам елементи атестаційної програми. Адже від вправності та технічності виконання залежить, чи отримає людина новий рівень Q – учнівський ступінь.
Мы просматриваем каждый прием, каждое техническое действие и пытаемся разобраться, убрать те моменты, которые являются не совсем правильными с принципами айкидо. То есть убрать определенный характер борьбы, более расслабленно, более технически, более четко выполнение самих бросковых действий. Наставники показали прийоми на розтяжку і гнучкість, техніку захисту та звільнення. А ще Євген Сандов показав елемент айкідо, що вкрай корисний у журналістській роботі. Якщо вас намагаються забрати мікрофон, робіть як я. Все, і мікрофон вільний. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Що з такими подіями запам'яталася ця субота, 15 жовтня. Попереду один день вихідний. Я бажаю вам усього найкращого. І хочу сказати, що з понеділка в цій студії в телевізійних новин Миколаївщини працюватимуть нові ведучі, які я вам не скажу. Отже, дочекайтеся та буде цікаво. Я кажу вам до побачення.